А от корейці допомагатимуть українським в'язням розвивати розумові здібності. Для цього проводитимуть лекції та інші форми взаємодії. Представники Кореї впевнені, це також допоможе знизити рівень алкоголізму та наркоманії. У нас який підхід? Ми робимо їх щасливими, щоб вони згадали свої щасливі моменти життя. Ми допомагаємо нарощувати внутрішню силу для того, щоб вони могли самотужки подолати ці проблеми.